Фонду використовується в межах бюджетних програм згідно з кошторисами доходів і видатків на відповідний бюджетний період. З фонду фінансуються заходи, що належать до природоохоронних, які відповідають переліку видів діяльності, що затверджений постановою Кабінету міністрів від 17.09.96 року номер 1147 зі змінами. Основним для розгляду та включення природоохоронного заходу до проекту переліку природоохоронних заходів на фінансування з фонду є запит на фінансування природоохоронних заходів з Фонду охорони навколишнього природного середовища Полтавської області.